В адміністративно-побутовому комплексі «Анівського кар'єра» – свіжий ремонт і сучасний дизайн. Працівники цеху кажуть, комфортно, як удома. Подібний ремонт зробили майже в усіх виробничих цехах північного комбінату. Більшу частину часу ми, звісно, проводимо на роботі. Тому хочеться, щоб домашній сімейний уют був якби на роботі. Коли бачиш таке все, самодача повишається, є бажання працювати. В обідню перерву працівники можуть перепочити у кімнатах прийому їжі. Тут є мікрохвильовки, електрочайники та холодильники. Скрізь стоять кулери з питною водою. Ми 7 годин вже на роботі. Зайти в робоче час там, або в перерив, коли є час, купити чайку, це, звісно, дуже важливо, це приємно. Освіжитися, немножко з мислями сойтися. Новою сантехнікою і шафами для переодягання оснащені бані. Крім того, на підлогах та стелі – нова плитка. Всі працівники, ІТР, робочі, після трудної зміни можуть прийти в баню, де, ну, як ви бачите, хороші умови, все чисто. Тобто є гаряча вода, можна прийти, обмитися, переодягнутися і зі спокійною душою їхати додому. Достойні побутові умови покращують людям настрій і мотивують до більшої віддачі на роботі, впевнені у компанії «Метинвест». На Северному горнообагатительному комбінаті реалізовується програма по улучшенню бита наших працівників. На ці нужди в 2017 році комбінат реалізував інвестиційну програму в сумі 5,4 мільйона гривень. Тільки на приобретенні техніки – 2,5 мільйона гривень. В 2018 році ми в кілька разів увеличимо бюджет соціальної сфери для того, щоб створити ще більш комфортні умови для наших працівників. Програма «Робітничий побут» діє на підприємстві вже 5-й рік. За цей час у покращення умов праці своїх робітників північний комбінат групи «Метинвест» вклав понад 9 мільйонів гривень. Було відремонтовано близько 100 приміщень. Марина Куць, Євген Аністрат, Марія Іванова. Цей день.